Майже півстоліття в Борисполі працює гастроном «Супутник». Тут продають товари першої необхідності. Спитайте будь-якого бориспільчанина, що таке «Супутник». Вам скажуть, що це магазин в центрі міста, де можна купити хліб, молочку, копчену курку, домашнє м'ясо та будь-які солодощі. Перевіримо, як тут ними торгують. Звіна моя табличка. Можливо, я сьогодні її тут залишу. Добрий день. Добре. Як вас звати? Ірина. Ірина, ви моя тьоцька. Мене теж звати Іра Хоменко, це ревізор магазини. Це у вас складське приміщення? Так. Макарони, солодка вода, це яйця, крупи. Добре, що на піддоні зберігається цибуля. Це морозильна камера. Так. Ясна продукція тут зберігається. Знаєте, що це таке? Так, температура мірить. Правильно. А ну дивіться, яка? 24. Мінус 2,4. Має бути скільки? 75. Ви правильно сказали, але бачите, морозильна камера не дає правильної температури. М'ясо, яке зберігається тут, швидше псується. Фарш, свинина. Написано, що це таке, але жодного стікера. Немає стікера більше. Чого? Раз в неділю ми получаємо просто його, і на викос у нас уходить. Це ви знаєте, мені всі так кажуть. Хоч би щось оригінальніше вигадали. Миєте камеру? Миємо. Ну не так часто, ти поняла. Вона брудна, дуже брудна. Аж раптом. Вийдіть, будь ласка. Добрий день, мене звати Іра Хоменко, це ревізор магазину. А вас як звати? Так. Мене звати Лариса Леонтівна. Ви директор? Ні, не директор. Директор зараз відсутній. Тетяна Васильівна Завтор, будь ласка. Дуже приємно. Мене звати Іра Хоменко, це ревізор магазину. У вас санітарні книжки є? Так, да, звичайно. Показати? Так, да, звичайно. Тільки, будь ласка, виніть, будь ласка. Завтор свою справу знає. Всі санітарно-медичні книжки. Давайте. Це я, Хоменко Ірина Олегівна. А у вас є санітарно-медична книжка? У нас є санітарно-медична книжка. Ну то покажіть мені також. Справа в тому, що ми із офісу. Ми тут временно поки, тому що офіс нас згорів. І, звісно ж, разом із санкнижками. А у продавці? Ви так. Продавці, будь ласка, все є. Проявляйте. Так, показуйте. Медична книжка. Ірина Олександрівна, я Ірина Олегівна. Ой, у вас тут чолочка така. Зовсім інша зараз зачіска. Справочки є. Я все в процесі. Ви проходите зараз? Звісно. Пройшли флюорографію, оглядовий кабінет. 14.11.18. А де написано дата наступного огляду? Немає. Але якщо ви проходили 14.11.2018 плюс півроку, да, то ось, не протерміновано. Да. Молодець. Скажіть, а таргани у вас є? Звісно. Це жилий дом. Хтось би сказав, ну, почав би якось отак ходити, а ви такі, звісно. Мовляв, таке питаєте? Ми з ними боремося, да, але ж... А як ви з ними боретесь? З ними боремося, площадки ставимо. Спортивні? Щоб взагалі непереможними стали? Тобто ви самі купуєте якусь отруту? Та, щоб, наприклад, воно було без запаху і не шкодило, наприклад, навіть диму працюємо. Ну, це, до речі, дуже важливо. Ходімо з вами сюди. Тут маленька ванна. Досить брудна з пліснявою, але цікаво те, що вона уходить туди, під стіну. Нове дизайнерське рішення. Для чого вам ця ванна? Миємо себе бороду. Лотки після м'яса. Це у вас як мична. Так. Да. Прийшли ми з утра, протерли тряпкою, з хлорочкою, з усім. Ну, не мило м'ясо. Доски теж. Боже, думаю, м'ясо з хлоркою. Ні. Ножі, доски. Потім от. Знову промили. Звісно, так. А це нормально взагалі мити з хлоркою те, що контактує з продуктами? Ну ми ж теж повинні обрабатувати його. Але ж не хлоркою. Бачите, яка брудна ванна? То добре. То добре, що така? Ні, грязна? Я маю на увазі, я ж не бачу, вона грязна ванна. То як бачите, помийте. Ось він друг поліз. Це якому вже 48 років. Давай назвемо тебе Атлант. Атлант, розправ свої крила, полети. Господи, скільки у вас їх тут? Дійсно, таргани тут є, і про них говорять відкрито, і, на жаль, це погано, що вони тут є, адже ось тут миєчна, ось сміття. Плодіться і розмножуйтесь, любі тарганчики. Це овочевий склад.
банани, відкриті вже, мандарини, грейпфрути, яблука, томати, буряк, огірки, капуста і квіти. Куди ж без прекрасного? Добре, що воно на піддоні. І тут ось всі коробочки на піддоні. Супер! Солені огірки. Маркування нема, так? Да? Нема. А чиї це? Від нас селення приймається. Це ви таке робите? А чого ви таке робите? Ну, що ви від населення берете продукти, да, і продаєте в себе? А як ви можете забезпечити якість цих продуктів? Є якісь висновки лабораторії, що вони безпечні? Ні, немає. Це погано. Знаєте чого? В огірках може завестися ботулізм. Якщо вони будуть погано вимиті і з ними проводити консервацію або квашення, і якщо людина з'їсть це все, то вона може захворіти. Вчи-вчи і одні двійки. Це якийсь холодильник. Це ваше приміщення? Ні. Тут зберігається кисломолочна продукція. До речі, тут є термометр. І він показує 3,5 градуси. Одразу міряємо температуру. 3,5 градуси. Правильна температура. Сир. Дата виробництва 3.01.2019. За температури від мінус 4 до 0 не більше, ніж 240 діб. Від 1 до 6 градусів не більше 150 діб. Це свіженький сироп. Холодильник поки що радує. Опа, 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 опа. А це животики червоної риби. Ой! А на них жодного маркування, жодного. Можливо, на коробці щось написано? А на коробці написано «Молоко коров'яче». Клас! Я ще ніколи не бачила, щоб корова давала рибу замість молока. Дива чи новітні технології? Хтось їв торт, і це він просто тут стоїть. Вжити до 7 лютого 2019-го. Це протермінований торт. Подивіться, яка тут намерзлість. Його взагалі не розморожують. Тут же крижаний полюс, знаєте? Пінгвіни тут би себе комфортно почували. Цей холодильник час розморожувати. Товарне сусідство тут якби такое. Не можна зберігати в одному холодильнику. Господи. Свіжий сир, протермінований торт, молочну продукцію і вже протерміновані кефіри. 29.01 по 17.02.19. А сьогодні 25. Таке товарне сусідство приводить до того, що якісні і свіжі продукти швидше починають псуватися. В цьому холодильнику я побачила достатньо. Іду далі подивлюся. А це що таке? Взагалі пожежний щит має бути. Є директор магазину. Всі питання до неї. Як звати директора? Лариса Васильівна. Ви можете її покликати, будь ласка? Будь ласка, сходіть, пригласіть. Давайте покличемо Ларису Васильівну. Це прямо по бумазі. А поки ми шукали директора... Давайте якось договоримося. Про що договоримося? Ні-ні-ні, ви що? Ми так не робимо, ні. Директора не знайшли, проте знов натрапили на завторга. Давайте я вам дам санітарний одяг, і ви разом зі мною прийдете туди. Дайте мені, будь ласка, халатик. Ходімо. Це пожежний щит. Так. Але ж він не повністю укомплектований. Так, да, виправимося, виправимося. Що у вас знизу знаходиться? Ну, там підвальне приміщення. Ну, ходімо, покажете мені? Ось де у вас вогнегасники. Ви, мабуть, і не знали, що вони тут знаходяться. Ні, я знала. Чому? Тут вони повинні бути. Не протерміновані вони у вас? Ні, не повинні. А вони у вас протерміновані. Дата наступного технічного обслуговування – 17-й рік, 11-й місяць. Добре, добре, скажемо тоді. Це дуже небезпечно, до того, що у вас нещодавно була пожежа. Ви ну, маєте на це зараз так, максимально так, сконцентрувати так. увагу, так, щоб так, у вас безпека була на найвищому рівні, щоб таке не повторювалося. Це ж жах. Тут нічого немає. Тут якісь ящики зберігаються, велосипед. У вас якийсь почтальйон Пєшкін сюди приїжджає, чи що? Я був плохой, тому що у мене велосипеда не було, да? Опа! А тут хтось живе! Може, таємничий велосипедист? Мікрохвильова піч, ліжко,
Джинсы, сумка. То в нас тут ручек роздевають. На ліжко прям. І одразу спати. В цій комірці він щось готує собі в мікрохвильовці щось? А навіщо ж тоді вона тут стоїть? Я впевнена, що вона робоча. Ні, вона не робоча. А, тому що вона вимкнена. А от якщо так зробити? Вона робоча. То це магазин чи гуртожиток? Ну, розберемося. Добре, давайте піднімемось. Складське приміщення я побачила, тепер хочу подивитися, що ж тут за прилавком. Фрукти продаються. До речі, дуже гарно викладені. Ви самі викладали? Так. Да. По своєму якомусь фіншую? Як завжди. Гарно. Мені подобається. Звідки берете зелень? Закуповуєте чи також хтось вдома? Ні, на балконі вирощує. А у вас документи є на ось цю всю продукцію? Так. Да. Можете принести? Дивіться, я ж закуповується через другий частного предпринимателя. У нього всі документи храняться. Тобто ви приватний підприємець, да. Але у вас немає, ну скажімо, юридичних документів? Так, да. Він, виходить, він, наприклад, закупає, бере сертифікати всі ці в такому плані і все. То ви маєте просити копії? Так. Які будуть завірені печаткою? Просто зараз уже робочий день закінчиться, вже воно походу, так би можна було предоставити. Тоді це вам домашнє завдання. Це домашнє копчення? Так. Да. Це не ви коптите? Ні. Закуповується. А в кого? Я ж кажу, всі документи іменно цього предприємця, який займається цим всім. То ви навіть не знаєте, звідки прилетіла ця курка? Ну чого? Ми знаємо, що у нас спирятина. Сказали спирятина. І мені зразу прям стало все ясно. Документовський файл. Курка прилетіла, спирятина. Годувала її тим-то, тим-то. Виготовляли там-то і там-то, ті-то, ті-то люди. Спирятин – це не гарантує якість цієї курки. Можливо, ця людина, яка готувала, вона чимось хворіє. А документів, щоб підтвердити, якість немає. Чому не в холодильнику зберігаєте? У нас зберігається, в нас... Там холодильник? Там холодильнички лежать. Оце, до речі, ви молодець. Охолоджувальні елементи. Давайте зараз перевіримо температуру охолоджувального елементу і самої курки. -4,5. Це добре, давайте покладемо. І давайте тепер швидко поміряємо температури курочки. 18,2. Це воно як у нас вітрина. А ви це продаєте? Ні, ну це продається, наприклад, дивіться, холодильники міняються дуже часто. Просто, наприклад, пішло время, просто він трошки остыл. Все остальне, наприклад, в холодильничку, якщо люди, наприклад. Чотири і шість – це правильна температура, але ж все одно потрібні документи. Тепер я поняла, тепер просто-напросто зобрати пакет документів. Ну хоч тепер зрозуміли. А ось цю всю курку я би списувала. Наприклад, ми продаємо, потім просто віддаємо. Віддавайте, оце все що? Прям ховайте і віддавайте. Не труїть покупців невідомо чим. Тут що в нас? Чорнослив? Сира курка поруч із копченою куркою, поруч із чорносливом. Товарне сусідство жахливе. Від цього м'яса може якісь бактерії, мікроби перейти на чорнослив, який ви термічно ніяк не оброблюєте. І так само не оброблюєте і сало. А воно відкрите, тут лежить. Поглянемо на вітрину. Курка є. Домашня? Так. Да. Я хочу перевірити температуру цієї курки. Яка температура? 9 градусів. Так, да, зависока температура. Має бути від 2 до 6. Де ви її берете? Там, де комнату кури. Це до вас як? Приходить просто людина і каже, візьміть мою курочку? Ні, ну, наприклад, ми просимо, наприклад, документи. Потім з санстанції документи. Так теж ж не приймаємо. Сьогодні у вас... Та я вже зрозуміла. Був мій таємний покупець. Так. Він пропонував вам... Кролика. І як це все відбувалося, то ви можете зараз подивитися. Доброго дня. Ми з дідушкою, з бабушкою кролів вирощуємо. І так. Хотіли б на пробу дати. Можливо, ви б обрали в нас. Де ви вирощуєте? Ну, Київська область тут. Мені треба, наприклад, навіть цей крит, треба якісь документики. Ну, на цього ще немає, ми просто вдома б'ємо. Так, ну, тобто...
следующий раз ножку не одрувай, потом. Добре. Там же... Невже візьме? Це дуже рисковано, понимаєте? Дуже рисковано. Якщо на все нас є документи, на це нас немає. Просто це діткам. Да, я просто боюсь, я розумію. Я перестраховуюсь. Я зрозумів, добре. Я його просто напросто сказала йому, типу, прийти з документами. Прийти, наприклад, якщо кролика приймати. Должно бути з мед, господи. Ви зараз нервуєте? Що кажете? Ви зараз нервуєте? Я ж тому що я вже починаю, ну, тобто, це є. Ви були вже майже готові, ну, тим не прийняти цього кролика. Ну. Скажіть величезне дякую вашій колезі. Да. Яка вас відговорила. Ні, подождіть, ви так мене зараз ставите, вроді як преступницю якусь, що мене хтось відговорив. Не злочиниця, та мало нею не стали. Це дуже добре, що ви не взяли. Знаєте, чим було. Якби ви взяли, це було б не те, що порушені правила торгівлі, це було б порушення законодавства України. Я вас зрозуміла. Тут є кисломолочна продукція. І кондитерські вироби. Добрий день. Добрий день. Як вас звати? Нас там є. Ірина Олександрівна. Ви теж маєте оскар. Як давно працюєте? Років 4, мабуть. Так. О, Катерина Іванівна, добрий день. Чого Ірина Олександрівна не хоче зі мною спілкуватися? Ну, то вона просто стісняється. Ну що ж, тоді з вами поспілкуємось. Давайте подивимось, за яких же умов зберігається у вас молоко, яке я знайшла в підсобному холодильнику. Так, яка температура? 6,3. Як ви думаєте, це нормальна температура? Я думаю, що це теж воно відкривалося. Давайте подивимось, слухайте, виробник же ж вказує. Ви взагалі хоч колись читаєте, що там написано? Я читаю. Умови зберігання за температури 4 плюс-мінус 2 градуси. То якщо в нас 6 градусів, це нормально? Виходить нормально. Правильно, виходить нормально, так. Да. Що... А тепер давайте подивимось, чи не протермінований продукт до 28.02.2019. Все правильно не може бути. Я такого ще не бачила, чесно говоря, ні в якій передачі, яка має... Назву ревізора. Це самокритика чи камінь в наш город? Я знаю такі місця. Вони є! Є! Хоч і не так багато, як хотілося. А у вас часто повзають комахи різні? Маєте на увазі тарапани? Практично немає. А якщо ми зазирнемо за холодильник? Ну, давайте, що ж. Ваша давайте робота мені така, що ж. Ендоскоп. Боже, дивіться, скільки бруду у вас. Ні, ну бруд може є, тому що його ніхто його не відсовує. Ліниві, зате чесні. О! Кого ви знайшли там? Таракана. Він що, живий чи мертвий? Мені здається, його з'їв павук. Ну, тож, тому що ми з ними боремося. За допомогою спеціально навчених павуків? Це що за продукція? Це буде на повернення. Протерміновано вже, так? Так, і це, так. До 23.02.19. Да, протерміновано. Да, і це протерміновано. Ми стараємося, щоб не попало до покупця. Добре. Да. А придатна продукція є у вас в цьому холодильнику? Оце вона придатна внизу. В одному холодильнику все зберігається? Ну, я вам хочу сказати, багато ж холодильників. На цей же продукцію не буде вже окремо держати, правда? Та ні, неправда. А раптом ви сплутаєте і виставите протерміновку на вітрину? А от той холодильник на складі з сиром, з молоком. Угу. Ваш? Угу. То там же ж я знайшла протермінований тортик. Ну він же не продається, розумієте? Він теж зі свого часу. Там я знайшла свіжий сир і свіже запаковане молоко. І, як ви думаєте, що ще я там знайшла? Ви знайшли рибу, так? Так. Да. Це моя особиста вона. Але ж ви знаєте, що не можна зберігати рибу. Воно ж закасоване, видушне, воно ж закасоване. Немає значення. Якщо вона це навіть герметична. Я просто тимчасово його поклала, як би сказати, до вечора. Бо я ж цілий день працюю із півсьомої до дев'ятої. Пані Катерина, да. Не можна. Я з вами погоджуюсь. То виправляйтеся. Я йду далі. Дякую за зауваження. Всього вам доброго. Мені подобається, що тут світло, висока стеля, просторі проходи. Не один вхід та вихід. Їх декілька. Так, багато товарів продають. Рослини. А ось тут хлібний відділ. Якраз до нього я і прямую. Добрий день. Добрий день. Мене звати Ірина Хоменко, це ревізор магазину. Як вас звати? Мене звати Лариса Васильівна. Ви я директор? Я продавець. Я директор. Прикиньте. Правду кажете?
Як звати директора? Лариса Васильівна. Насправді, якщо ви директор і стоїте і відпускаєте людей, то це вам великий плюс. Скажіть. Так і сказали ж. Ви спілкуєтеся. Не пробували? Ого-го, ну давайте ми з вами поспілкуємось, якщо ви хочете так. От я вам розкажу, ви кажете про роботу? Ви знаєте, що я в 14 років пішла працювати? Ви ж цього не знаєте? А чому? А тому, що в мене була така вимушена ситуація. Я працювала 2 роки на ринку, продавала взиму, так само сумки і все тому подібне. Життя воно таке. Ви тоді молодець. Тому Ірина і чужу працю поважає, і вашу в тому числі. В мене батьки живуть під Борисполем. І мій свекор дуже любить сюди заходити за одним продуктом. І я хочу перевірити, чи якісно тут продукти продається. Більше він ніде не купляє в Борисполі. Я знаю саме, що він тут купує. І вам не пані сподобалось? Лариса, у вас зараз нервовий тік ока. Мене... Ви зараз нервуєте. Ну, я ж, мене ж, вибачте, телевізор не кожен день знімають, правильно? Я нервую. Я хочу дізнатися, ви директор цього магазину чи ні? Я директор цього магазину. Чого ж під продавця маскувалися? Є у вас документи на вашу продукцію. А як же? Можете мені показати, будь ласка? Вам на що? Мені на оцю ватрушку з сиром. А поки пані Лариса несе документи, продовжимо. Тут дуже багато продукції відкрите. Відкриті стаканчики для морозива. А хто найчастіше купує морозиво? Це діти. Да, хочу сказати вам, що брудно. Так, все, що ви мені принесли, це все? Кати, це останні. Я вам принесла, шукайте. Ви покупцям так кажете? Ти просто плакала, на базарі. А базарі плакала, да? Я в Дніпрі плакала, да? Да? А чому? Бо я як дівчина, звичайно. Ну наші ви мене штукували. Ну що ви стоїте? А ми культурно з вами обходимося, красиво. Нам скривати нема чого. Ну це ж люди телевізор дивляться. Правильно. Бачите? Красно, дякуємо, що без кулаків. У мене є накладна на батон, хліб, батон і ріжок з повидлом. Ріжок з повидлом, я не бачу, де тут є. Ну, що продався. Від 21.02. То це ж давно. Сьогодні ну, 25, 4 дня. Є. Ви може склали. Так, я не можу знайти. Я сподіваюся, що мені їх знайдуть. Хліб. Якийсь відкритий, якийсь запакований. А ну, гляньте. Я дивлюся, чи на чистих вагонетках у вас зберігається хлібчик. Хліб же ж в цьому голова. Конечно. Трохи бруду є. Чого ви не прикриваєте хліб? Я переживаю. Я знайшла там тарганів. Ну, тут їх немає. Я ніколи не бачила цих працівників. Там ніколи. Вони просто гуляють. Ви бачили, який будинок? Бачила. І спитайте жильців, що в їх робиться. Просто. Але ж продукти, розумієте? Ви ж... Я розумію, ми боремося, це ж не то, що... Якщо ви десь побачили, то це плохо, розумієте? Це дуже плохо. Не те слово, адже стільки покупців приходить до вас по хліб. Мій папа сюди заїжджає за хлібом, тому... Ну, перевіряйте. Треба перевіряти. Давайте. Наче рукавичкою ви берете хліб. А я кулючком беру, 22. Да, тому що ви ж берете гроші руками, все. Гроші переносять дуже багато. Ви якийсь добрий ревізор. З усіх ревізорів, які ось по телевізору ми бачимо, так хай мене багнують. Оце так комплімент. Перевіримо температуру зберігання цих солодощів. Шість і вісім. Як ви думаєте, 6,8 – нормальна температура для зберігання кондитерських виробів? Думаю, що нормально. Це нормальна температура. Давайте перевіримо чистоту. Часто прибираєте в холодильнику? Знаєте, як викладаємо, так стараємося прибирати. Правильно, це добре. Тут чисто. Бачите, я згризу свої окуляри. Я нервуюсь. Чого? Не ви молодці, у вас за правильної температури зберігаються кондитерські вироби. І холодильник чистий. Дякую. Йдемо далі. Пані Лариса, це ваші квіти? Угу. Подобаються квіти? Ну, як же. Я теж дуже люблю квіти. Але нехай вони стоять в кімнаті або в якомусь приміщенні, тому що земля, а тістечки не герметично закриті. Як ви думаєте, що можна підхопити з землею? Ну, слава Богу, ніхто нічого не підхопив. Але є, ви знаєте, такий черв'ячок, який називається аскарида. А знаєте, хто дуже любить тістечка? Дітки. І дуже часто зараз трапляються випадки, коли в них є оці глисти аскариди. Земля, квіти
і відкрите печиво, і хліб – речі несумісні. Я перевірила гастроном-супутник, який працює майже 50 років. Що мене приємно здивувало, так це температура в холодильниках. Майже всі працюють справно. І навіть той, що на складі, дає правильну температуру. А що мене здивувало неприємно, так це відсутність сертифікатів якості на домашнє копчення та свіжу курку. І також те, що продавці спокійно торгують консервацію невідомого виробництва. Продавці намагаються підтримувати чистоту, але магазином вільно розгулюють таргани. Зважаючи на всі ці недоліки, я не рекомендую робити покупки в гастрономі «Супутник» на вулиці Київський шлях Бориспіль. А зря.